Слава Україні! Спершу дякую вам усім за підтримку. Насправді, ваша підтримка, яку я відчував щохвилини, щогодини, дала мені сили і дала мені натхнення, і дала мені бажання, і дала мені впевненість в собі. Тому я дякую вам ще раз. А тепер я хотів би, тут дуже часто лунало слово «контроль». Ми збираємось контролювати. А чи не є контролем те, що я сьогодні стою тут і готовий спілкуватися з вами усіма? І готовий почути усе те, що сьогодні хвилює вас? Чи не є це контролем? Хай партію регіонів вона контролює. Тепер відповідно до того, що сьогодні є в обласній раді. За тих декілька днів, яких я перебуваю головою, я побачив те, що обласна рада, як орган, насправді не існувала. Був орган, як на мене, який відігравав функції звичайного відділу обласної державної адміністрації, яка вирішувала, що потрібно вам, і давала обласній раді на затвердження. Так що ось що хочу зробити я і як буде. Обласна рада є органом, який представляє інтереси людей, які живуть на Рівненщині, інтереси ваші. Я хочу, щоб усі рішення, які приймались, були з вами обговорені. Усі рішення, які приймались, були потрібні вам. Бо сьогодні насправді багато чого робить влада, але нам воно не потрібно. І в нас з вами не питають, чи ми хочемо цього, чи потрібно воно нам. Тому це маленька перемога. І початок того, початок зміни комуністичної системи, в якій було так, що все рішають там, в кабінетах. І ви не впливаєте ні на що. І це, напевно, початок того, що ми з вами почали змінювати систему. І повірте мені, коли кажуть, що контролювати мене, я завжди за контроль. І хочу, щоб кожен знав, в мене не було дитячої мрії стати чиновником. Я не прийшов красти. Мені 33 роки. В мене є дочка, який сьогодні 10 років. Я хочу жити в цій країні. Я хочу, щоб всі розуміли, що мене не цікавить чиновничке крісло. Мене цікавить зміна системи. Але якщо запитаєте ви мене, чи ми, чи буде нам легко це зробити, повірте мені, це буде зробити нелегко. Я сьогодні не є владою. Знаєте, як кажуть, влада? Я сьогодні є представником територіальної громади. Я є представником, головою того органу, який представляє людей, який представляє громаду. Сьогодні влада є державна система, так називаємо обласна державна адміністрація. Це є державна вертикаль влади. Але ми маємо зробити наступне. Обласна рада має приймати рішення, які сьогодні буде виконувати орган, який називається обласною державною адміністрацією. Виконувати те, що потрібно нам з вами. І так має бути, і так буде. Ми маємо з вами вирішувати, що ми хочемо, а не що хочуть зверху в кабінеті міністрів чи тут в обласній державній адміністрації. Приймати ті програми, які потрібні нам. Це саме головне завдання наше. І саме головне завдання наше – зробити так, щоб не було хабарництва, не було корупції. Але ви знаєте, ми це зробимо, але це буде нелегко. Перед тим, як я був обраний головою обласної ради, мені багато хто з моїх друзів казав, зараз дуже складний час. Зараз час, коли немає коштів
Зараз час, коли ти не маєш більшості. Зараз час, коли ти не маєш впливу прямого на державну машину, на всі органи державної влади, починаючи від міліції, прокуратури і всіх органів державної влади, які сьогодні перебувають на території Рівненщини. Але я сказав наступне. Я це розумію добре. І я беру на себе відповідальність за те, що якщо ми не почнемо сьогодні, то у нас не буде завтра. І кожен з вас про це, напевно, так само, як і я, напевно, кожен з нас про це знає. Тому мені дуже важливо знати про те, що я сьогодні маю підтримку вас. І ви маєте розуміти, що сьогодні я став головою обласної ради, і так само, як ви, так само ми усі хочемо чогось іншого. Ми хочемо почати жити в іншій країні. Ми ж з вами нічого не хочемо над такого, знаєте, над високого, над якогось такого, чого не можна досягти. Ми хочемо звичайних речей. І ми їх отримаємо. Тому дуже важливо від вас підтримка. З моєї сторони я буду робити все і зроблю все разом з вами, щоб ми досягли того, щоб колись наші діти казали, що вони не хочуть їхати за кордон навчатися, і вони хотіли жити тут, в цій країні. Тому дякую вам за підтримку. Я завжди буду тут з вами поряд. Слава Україні! Слава!